У Рівному серійного крадія спіймали на гарячому. Чоловік якраз виносив з підвалу поцуплені речі. Працівники карного розшуку Рівненського міського відділу міліції затримали раніше судимого 34-річного рівнянина відразу на місці після вчинення злочину на вулиці Олека Дундича з підвального приміщення. Чоловік саме виходив з поцупленими кабелями, речами домашнього вжитку та іншими викраденими речами. Також міліціонери встановили причетність затриманого до ряду інших крадіжок. Чоловік протягом тривалого часу проникав у підвали, пошкоджував замки і викрадав речі домашнього вжитку та велосипеди. Правоохоронцям затриманий зізнався, що скоював крадіжки для того, аби купити наркотики, оскільки вже 20 років є наркозалежним. Він вже раніше судимий за крадіжки, грабежі та розбої. У 2013 році він звільнився з місць позбавлення волі. І для того, щоб отримати якісь кошти для придбання наркотичних засобів, він скоював крадіжки. Наразі затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 6 років.